Тільки 12 вересня з нагоди Олімпійського тижня серед школярів міста відбулись змагання з міні-футболу. А вже сьогодні у 8-й школі пройшла спартакіада «Веселі старти» серед учнів 5-6 класів. Організаторами цього заходу також стали Покровська міська рада, відділ освіти, спортивний комітет та Сергій Федоров. Підтримав добру справу і народний депутат України Євгеній Гелєр. До речі, всі вони опікувались однією метою – залучити до занять спортом якомога більше хлопчиків та дівчаток. Одним із пріоритетних напрямів діяльності Покровської міської ради, запропонованих до виконання Покровським міським головою Трибушкіним Русланом Валерійовичем, є розвиток фізичної культури та спорту у наших містах та долучення нашої молоді до здорового образу життя. В рамках цієї програми всебічно підтримуються кращі спортсмени, встановлюються спортивні тренажери, відновлюються спортивні майданчики та споруди. Я впевнений, через рік-два такий підхід у роботі дасть свої позитивні результати, і наші діти долучаться до здорового образу життя. Сьогодні ми побували на чудовому заході, який підготовили для нас загальноосвітня школа номер 8, 36 та 35. Це веселі старти, де діти змагалися у спритності, ловкості, мужності. Було дуже багато позитивних емоцій. Мета цього заходу – це здоровий спосіб життя. Всі діти, починаючи з маленького віку, повинні займатися у спортивних секціях, гуртках. Бо в здоровому тілі – здоровий дух. На цій спартакіаді трьом командам з 8-ї, 35-ї і 36-ї шкіл Родинського запропонували 6 завдань різної складності. В кожному з них потрібна була концентрація уваги, спритність та витривалість. Втім, юним спортсменам цього не позичати. Масса положительных эмоций от этих соревнований. Очень приятно отметить, что соревнования проходят не только в рамках Олимпийской недели, а соревнования идут у нас в городе, в районе круглый год. Спасибо Руслану Валерьевичу Трибушкину, нашему депутату Евгению Борисовичу Гелеру, который оказывает всевозможную поддержку. Впродовж години діти стрибали, перекочувались, передавали м'яч, аби виявити, яка ж команда найспритніша. Тож сумувати не довелось ані юним спортсменам, ані глядачам. Саме тут, у спортивному залі, можна було щосили кричати та плескати у долоні, вболіваючи за улюблену команду. Через год мы победим 8-ю школу. Хотим еще таких соревнований! Цьогоріч у спартакіаді «Веселі старти» перемогли учні 8-ї школи. Все було дуже страшно, але потім ми преодолели страх і почали добре грати. Спочатку ми два рази проігрували, але потім ми зібралися всією командою і стали виігрувати. І це, мабуть, нам допомогло. Ми хочемо ще таких соревновань побільше. Варто зазначити, що подібні заходи розвивають не тільки особливі якості кожної дитини, а ще й прищеплюють навички командної роботи і взаємопідтримки. До того ж, організатори свята – Покровська міська рада, відділ освіти, спортивний комітет, Сергій Федоров та народний депутат України Євгеній Гелєр – порадували юних спортсменів гарними призами. Це грамоти і медалі, солодощі і спортінвентар. І, звичайно ж, шкільні набори. Спорткомітет дуже тісно працює з міським відділом освіти. І саме кожного року у всіх школах міста Покровська, Родинського, Солодощі, Шевченка проходять заходи в рамках Олімпійського тижня.
Саме тому спорткомітет підготував подарунки для кожної бібліотеки міста і сьогодні, в тому числі, для родинських шкіл, набір літератури на олімпійську тематику. Такі ж набори отримають всі школи, всі бібліотеки міста Покровська. Втім, це далеко не усі приємні новини. За підтримки народного депутата Євгенія Геллера, дітлахи Родинського отримали ще один сюрприз. Получена субвенція від народного депутата Євгенія Борисовича Геллера. І зараз йдуть процедурні питання, тендери. В планах зробити капітальні ремонти всіх дошкільних, школьних учреждень, відремонтувати всі спортивні об'єкти, щоб дітям було де займатися. И помимо реконструкции объектов, которые уже существуют, еще в планах есть строительство новых объектов. Это и залы кикбоксинга, это и легкоатлетические дорожки на СК «Металлург», и поле для регби. То есть во всех направлениях, по всем видам спорта, включая уличные виды спорта, как стрит-воркаут, все у нас в городе развивается.